Вітаю, котики! Ми з наймилішим котом у світі прийшли сьогодні до вас, щоб виконати ваше давнішнє прохання протестувати косметику з Аврори. Якщо вам цікаво подивитися, що ми для вас підготували, як все наносилось і які ми зробили висновки, бажаємо приємного перегляду! Сьогодні у нас день справжнього бюджетного бюджету. Я взагалі не впевнена, що є щось дешевше, ніж косметика з Аврори, копійочки. Є мережі, які на всіх містах представлені, але вони прям дуже економні. Не б'ють по гаманцю, там товари не тільки косметичні. І сьогодні, от прям в обід я була в Аврорі, бо не було світла вдома. І щоб не нервувати зайвий раз, я вирішила, що мені спокійніше, коли я цей час, поки відключення, проводжу десь деінде, і я так довго вже відкладала той похід в Аврору. Від мого дому вона дуже-дуже далеко, в іншому районі, де я колись їздила до психотерапевта. Я вже забула, наскільки це справді далеко, бо я їздила на таксі. Сьогодні я прям на трамвайчику туди прокатилась. Дуже б хотілося, щоб Аврор було побільше. Чи, можливо, я просто єдину от знайшла у Львові на Замарстинівській. Коротше. Я пам'ятаю всі ваші коментарі, всі ваші запити, і з одного боку я розумію, що, напевно, для себе чисто як от Маша без блога, Маша без каналу, Маша, яка сама обирає косметику, я навряд чи б купила собі щось з Аврори для власного використання, але як авторка каналу, де ми тестуємо прямо різний бюджет, я думаю, що косметика з Аврори теж має місце, тим паче, що раз вона там продається, значить її хтось купує. Я підозрюю, що там майже все китайське, бо цінник дуже низький, але, наприклад, сьогодні я здивувалась, побачивши на полиці Sane, це доглядовий український бренд, і я його замовляла з Єви, а тут він стоїть в Аврорі. І там не просрочка, абсолютно новенькі баночки. Тому, в принципі, Аврора – це не прям якийсь ширпотреб, там щось корисне теж можна знайти. Я, наприклад, ще м'яку іграшку докупила, 129 гривень задоволення, а радості – повні штанці. Я зберігла чек, спочатку його викинула, потім дістала зі смітника, але головне, що він в нас є. Тут всі ціни, що я придбала. Мені здається, я в інтернеті просто не знайду вартість косметики, яка у мене тут є, бо це бренди, які я така, цього я точно не бачила, ні на мейкапі, ні на Єві. Отже, давайте почнемо з палетки тіней. Тут так і написано на артикулі «Тіні для повік». Є склад, точніше був склад, тут шматочку щось не вистачає, бо, от шматочок зі складом. Коли ви відкриваєте пластикову таку штуку, яка захищає палетку від того, щоб в магазині її відкривали. Все, у вас тут більше складу ніде не написано. Тобто, якщо вам цікаво, що все-таки в цій палетці знаходиться, то варто зберігати ці всі пакування. Що з цього бренд? Напевно, Color and House. Я знайшла тільки отакий відтінок палетки. Тут немає, що вона там якась 0,1, 0,2 чи 0,3, просто собі палетка та палетка. І в запакованому вигляді вона мені, я думаю, що хто бачив мій огляд на Bless Beauty, зрозуміє, що вона мені нагадала. Це прям один в один маленька палетка Nude, що то там від Bless Beauty. Тобто теж така китайська дивина. Але коли ви знімаєте ту пластик, тут позаду якась діч відбувається. Чи то воно так погано приклеєно, чи зберігалася палетка, бог знає як. Я не знаю, що то таке, і, певно, якби я купила не для блогу, для себе, я б, побачивши отакий зад палеточки, я б просто не користувалася. Але вже будемо з вами тестувати, що ні. Написано, що, господи, як тут зібрати назад той пластик, що не містить шкідливих речовин для здоров'я, використовувати за призначенням. Це експорт з Китаю. Тут прям адрес виробника, куди ви можете, відімо, прийти. Місто Нінбо, корпус і навіть поверх. Якщо у вас якісь претензії, от якщо щось станеться, поїдемо з вами в Китай і будемо виясняти, що там сталося з тією палеткою. Виготовлена в серпні цього року. Можна сказати, що вона свіжацька,
Але я цьому можу вірити тільки по напису, бо по вигляду вона такою не виглядає. На жаль, пігментація тут є, палетка воняє. Я встигла її посвочити і для вас, знаєте, пахне таким просроченим милом. Дійсно, в запакованому вигляді, ну не виглядала вона так жахливо. Що це таке? Це як просрочка якась. Я сподіваюся, що це лише клей позаду отак от якось зберігся, а не вся палетка якось, можливо, при неправильній температурі переміщувалась. Ну фіг його знає, я не технар. Ну, я маю на увазі, що я не хімік-технолог. Можливо, якось би мене запах мав застережити, але всі китайські палетки підванюють, тому це не показник. Скільки ця краса коштувала? 69 гривень. Звісно, це дуже-дуже дешево, але, ну, якби, не знаю, дуже все незрозуміло і дуже опасно. Тут всього, скільки, 5 компонентів. Тальк, парафін, якась кислота, силіконова олія і кольорова пудра, тобто, по суті, барвник. Тут воно як прямий пігмент виходить. Сподіваюся, мене після цього не обсипить. Далі йдуть рум'яна від бренду, які я вже пробувала. Також купувала в Аврорі, близько мене був. Макалюр, я тоді його макмалюр постійно обзивала. Я подивилася в гуглі, це макалюр, і він теж досить широко представлений. Тобто в якихось от таких магазинчиках аля все по 5, все по 10, той макалюр постійно лежить. І от макалюр, що по якості, що по вигляду, значно краще вже. У мене рум'яна, відтінок такий прям ніби трошки неоновий. Мене прям зацікавив, тут і гравіювання. Бачите, яке прикольне? Self-love, endless happiness. І тримати приємно пакуваннячко. Pressed Face Powder, у мене 0,3 відтінок. Тут вже, окрім наклейки від самої Аврори, є наклейка від виробника. Тобто у мене до макалюра більше довіри і голографічна вставка на кришечці, прям уруру. Хочеться на себе нанести. Коштували мені ці рум'яни, я пам'ятаю, щось зовсім дешево, 49 гривень. Нормально за рум'янець. І упаковка дуже мі-мі-мі. На секунду забула, що треба тут теж аромат прокоментувати. Він досить істотний. Його помітно тільки відкриваєш, ніби він аж вистрибує. Але тут не просрочене мило. Тут просто таке мило а-ля не ваніль, а от знаєте, таке звичайне хазяйственне мило, яке без запаху, от воно просто миє і у вас запах чистоти на руках. От так пахнуть ці рум'яна. Хайлайтер. Я, здається, навіть якогось в Інстаграм бачила в рекомендаціях пост, що це аналог чогось там. Фіг його зна, на що аналог, у мене ні з чим не асоціюється. Якийсь бренд Anna Rose, чуть ли не як Ruby Rose. На палеточці, на жаль, крім наклейки від Аврори, немає жодної наклейки від виробника. Тут перекладений склад, слюда, тальк, бла-бла-бла. Тут склад вже досить великий. В кінці прикольно так, запашка чи... Який тут наголос? Запашка, запашка. Я маю на увазі, що це ароматизатор, але я перший раз зустрічаю, що написали запашка. Чи запашка, господи, як це взагалі прочитати? Прикольне слово. Тут начебто нормальний срок придатності, але це не прям свіжацький хайлайт. Він 2021 року в грудні ще був. І йому рік залишився, поки він усьо покине нас. Я поки що не можу сказати, що це прям щось погане, бо з того, що я посвочила, мені здається, що це знахідка. І з всього, що я купила, саме хайлайтери майже не мають аромату. Ні поганого, ні хорошого, просто це палетка на 3 відтінки, ще й нормальна по грамовці. Якби я ще знайшла тут грамовку, але виглядає вона не маленькою. Дуже цікаво, як це буде на шкірі обличчя виглядати, бо пальчиком свочиться, як будь-який хороший хайлайтер з бюджету, там Глембі, Ламель. І така палетка хайлайтерів у нас коштувала... Хайлайтер пудровий 59 гривень за 3 відтінки. От якщо це буде якісно, я дуже затішуся, бо мені здається, палетку я все-таки купила, щоб викинути, видно, рум'яна, подивимось, а хайлайтери – це щось прикольне. А тут у мене прихований дюб, на що ні ви, ні я не очікували. Я побачила і така, це що таке? Потім ще не було цінника, і в Аврорі, коли не бачиш на прилавці, де що, скільки коштує, можна підійти і пікнути штрих-код, вам на екранчик виведеться вартість. Це аналог, ага, це підробка під Dior.
бренд Coffee Girl, ну, я точно як володарка глітерів, так ще й володарка кави, бальзам. Принаймні на упаковці написано, що це Color Reviver, щоб це не значило бам. По факту це помада для губ матова. Тобто те, що Аврора пише, і те, що нам тут виробник написав, це різні речі. І по свочу це все-таки матова помада, ніяк не бальзам, бо вона дуже пігментована, дуже прикольного кольору. Зараз я подивлюся, наскільки вона свіжацька. Так, вона цього року і не так давно зроблена, так само в серпні. 36 місяців можна використовувати. Коротше, упаковка, тут, звісно, погратися і поржати, бо я настільки дешевих аналогів, та що ж я використовую слово аналог, підробку під Dior не бачила. Тут пластик ніби, знаєте, дитяча іграшка якась, але це не дитяча косметика, цим, певно, можна фарбуватись. Подивимося, як це буде на губах виглядати. І воно коштувало 27 гривень. 27 гривень за дюб Dior, який ми заслужили. Далі у мене тут в чеку м'яка іграшка, ще підставку під кавуську я купила. І що у мене там ще є? А, котикам я корм взяла, бо у нас у дворі живуть коти. Їх штук 5 чи більше навіть, якось поповнюється кількість. Є такі постійні, ті, що живуть прямо біля під'їзду, а є ті, що перекоти поле. Біля одного під'їзду потусять, потім їх в іншому місті погодують, і вони так тусять. То тут, то там, то я завжди беру одний той самий корм з лососом та бобами, їм дуже подобається. Я в Аврорі побачила, то взяла зразу декілька пачок, бо походу всі вже знають в нашому домі, що їм подобається цей корм. То Близенько, яке біля нас, це продуктовий магазин. Просто завжди все розкуплено. Сьогодні, друзі, я хочу вам побажати світлого настрою. Я сподіваюся, що ви уловили долю жарту в цьому побажанні. Звісно, що світло я нам всім бажаю. Стабільної електроенергії, подачі, щоб всі могли гарненько працювати, щоб це не псувало вам настрій. Я так психувала за минуле відео. Але я надія, що хоча б сьогоднішнє обійдеться без пригод. А навіть якщо і буде з пригодами, то що нам? Все ми переживемо, бо війна все ще тут. Навіть якщо ми не під прямими обстрілами, ми не маємо права забувати, що наші захисники і захисниці на фронті. І зима – це тяжкий період, бо холодно, нам в домах може бути холодно через нестачу опалення, а ви уявіть, як там, напередку. Тому донатимо обов'язково, підтримуємо наших воїнів, вони на це заслуговують. І підтримуємо себе морально, ментально, щоб не розкисати. Сподіваюся, що зможу вас зарядити трошки святковим настроєм. Ми сьогодні не сильно по зимовому одягненні, але хотілося мені щось таке з перлинками. Я думаю, що ми і в макіяж сьогодні перлинки будемо додавати, тому дивіться обов'язково до кінця. І давайте починати. Я до відео вже встигла проскрабувати собі густа, тому зараз я швидко наношу бальзам. Якщо вам цікаві назви якихось продуктів, то в інфобоксі завжди все детально прописано. І назви відтінків, і назви продукції. Раз у нас сьогодні така бюджетна тема, то буду користуватися здебільшого всім бюджетним. На очі консилер від Color Intense. У мене 01 відтінок Ivory. Він трошки жовтить, але все одно достатньо світлий, щоб його використовувати як таку своєрідну базу. Я люблю на початку макіяжу прибирати дисколорацію, бо коли синячки видно, щось мені не до вподоби. Ви, звісно, можете пропускати етап консилера, якщо у вас хороша шкіра або просто не хочете цього робити. Я роблю так, як зручно мені. Також я сьогодні хочу скористатися скотчем для того, щоб вибудовувати форму ока. І це не якийсь спеціальний косметичний скотч. Це просто звичайна дитяча канцелярія, я знайшла в Ванпрайсі. Так, хто зі Львова? Ванпрайс класний, є на проспекті Шевченка, мені здається, це рахується ще як проспект Шевченка. Коротше, біля Макдональдса на проспекті Шевченка. Той Ванпрайс добре видно, спочатку йде Єва і потім на розі Єва, а далі пройдете і буде Ванпрайс. І там буває класна дитяча канцелярія і от такий скотч. Ну, у мене з жирафіками можна використовувати
для макіяжу теж, бо він не сильно клейкий і у вас шкіра очей не буде подразнена. Я не часто фарбуюся по такій схемі, але іноді подобається. Досить графічний елемент додається тоді, бо низ у нас не димка, а прям така імітація стрілочки. Зараз я оберу якийсь пензлик. Досить щільно набитий, це у мене з Єви. Це не Соварт. Позабувала вже, як ті пензлі називаються. У мене окреме відео було з бюджетними пензлями. Якщо вам цікаво, там всі пензлі детально показані і про них все детально розказано. Так, що нам з вами взяти? Я, звісно, тут нормально вам не зможу якось пояснювати, який тут відтінок. Тут немає жодних опознавательних знаків. Ну, от бачите, що тут позаду? Позаду просто щось страшне відбувається. Давайте одразу в полум'я, так би мовити, візьмемо центральний червоний відтінок, бо червоні відтінки, вони навіть в дорогих палетках зазвичай сильно уходять в рожевий, в мадженту якусь, і це не завжди червоний. Воно в палеці може виглядати по-червоному, а потім переносиш на шкіру, і воно якось рожеве. Сподіваюсь ще, що цей червоний мені пензель не потінтує. Пігмент за секунду переходить. Не знаю, мені лякатися цього чи ні, бо коли я свочила на руку, в принципі, не сильно тінтувало шкіру, але я й недовго з тими тінями сиділа. Певно, що після цього відео я потім ще разом з вами вмиюся і покажу, як буде виглядати шкіра після того, як я певний час з цими тінями проходжу. На консилер дуже легко переходить червоний відтінок, і мені здається, він достатньо червоний. Це не помаранчевий і не рожевий. Ну, точно не рожевий, але трошки в помаранчевий все-таки колір іде. Я очікувала гіршого. Не буду брехати. Досить гарно виглядає зараз цей червоний. Тобто, якби я зараз не дивилася, чим я фарбуюсь, я би не здогадалась, що у мене в руках палетка за 69 гривень. Окей. Ну, вона пованює. Навіть коли набираєш пензлем, все одно цей запах якогось просроченого мила, він вирує десь в повітрі тут довкола. Я продовжую додавати пігмент, щоб у нас червоний був прям червоним-червоним. Цікаво, чи він не буде тьмяніти, бо у нас ж кольорової бази немає, по суті. Ми просто фарбуємось на консилер. На шкірі класно відчувається, ну нічого такого кримінального не відбувається. Окей, можливо, я поспішила з висновками. Зараз візьму якийсь трошки більш пухнастий пензель. І візьму тут сяючі прям такі руді, небагатий вибір чогось рожевого або червоного. А мені б хотілося сьогодні більше рожевого і червоного, але палетка нам не дає такого вибору. Давайте візьмемо рожевий, цікаво його затестити. Блін, наскільки пігментація висока. Так, крошиться сильно, все тут летить, але переходить моментально, навіть на пухнастий пензель. Я трошки вище, ніж червоний, рожевим починаю димку так додавати. Графіка графікою, але хочеться і з тушовкою побавитись. Зараз подивимося, як матові між собою наносяться. А нормально наносяться? Я думала, що я зараз буду пензлями тут вазюкати, а воно нічого не буде робити. Подивіться, це гарно. Китай, ти що? Пьос! Це ненормально. Мені подобається, що ми сьогодні можемо розраховувати на щось симпатичне у нас на очах. Ото нежданчик. Дійсно, дуже гарно, що рожевий, що червоний. От якби воно ще не воняло, було б взагалі прекрасно. Я, напевно, зараз візьму отакий темно-коричневий, все ще матовий. І додам, окрім стрілочки, у нас зараз вже імітація матової стрілки, а я додам от сюди коричневий більше як в складочку, щоб у нас сяючі на голу шкіру не наносились, а тут все-таки якийсь натяк на форму зберігався. І дивіться, коричневий такий само пігментований. Просто дивина та й годі. Я сьогодні, давайте я вам розповім, мала вчора нервовий зрив,
Ну, вкотре за війну це взагалі нормально мати ті нервові зриви. Я вирішила, що все в моїх ручках, треба трошки приходити до тями і піду погуляю. І оце я сьогодні була і в форумі, і, коротше, там в дальній центр ходила. І я думаю, поки я зарядилася таким настроєм, що я все можу, що мене зла, мені треба сісти знімати. І я розраховувала, що я, звісно, познімаю, але, скоріш за все, обматюкаю ту бідну палетку, а дивіться, що вона витворяє тут. Що, невже у мене все-таки мій план спрацював? І я сьогодні залишуся ще з гарним макіяжем. Бачите, іноді це дійсно працює, коли просто вже хочеться, як я це назвав, вскритись. Іноді достатньо просто зробити крок десь назустріч тому, що вас чекає ззовні. Окрім вашого кокону, де ви хочете сидіти і гнити. Я змогла стушувати коричневий прям в класну димку, але мені ніби зняло червоний, тому я червоний знову додаю. Мені здається, можливо, навіть не коричневий зняв червоний, а червоний просто потьмянів. В будь-якому випадку я його донашаровую, щоб його було знову помітно, бо він тут такий центровий в палетці. І хотілося б, щоб червоний досить сильно зчитувався в макіяжі. Я ще додам блискітки, і червоний, ну, взагалі пропаде. Я почну з внутрішнього куточку. Найсвітліший сяючий, прям такий білий арктичний, класичний шимер, мені здається. Білі шимери в більшості брендів присутні у внутрішній куточок. Нашаровую пензлем, який дуже щільно набитий, він підходить для такого точкового нанесення. Прикольна формула. Це навіть не сатин, це дуже рихлий шимер, і, певно, пальцем варто тут все пригладити. Я дуже хотіла попрацювати на базі, подивитися, як сяючі відтінки на клей для глітеру влягли. Але це не чесно, бо палетка 69 гривень, а база коштує як 3 таких палетки, чи навіть 4. Тому якось, ну, нелогічно, якщо ви вже й захочете якусь таку палетку, то ви точно не захочете витрачатися ще й на базу. Ну, вже як є, так є. Будемо фарбуватися просто на консилер. І так непогано досить виглядає. Значно краще, ніж я собі розраховувала. Як центральний сяючий візьмемо дохром. Єдиний, який тут такий прям цікавий-цікавий. Інші руді, ну, просто руді сяючі. Найбільше я, певно, наберу пальцем, дуже легко переходить пігмент, і на рухому повіку прям активно, взагалі майже не треба додавати зусиль, щоб колір переходив. Китай, що ви робите зі мною? Я так хотіла вас поругати, а воно так гарно. Це по якості навіть приємніше, ніж Dodo Girl, бо в Dodo Girl були самі сатини. Взагалі не було якихось цікавих блискіток, щоб воно от переливалося. А тут, ну от я б не сказала, що у мене зараз на очах палетка за 69 гривень. Та і ви б, певно, не сказали, якби я спочатку фарбувалася, а потім така, вгадайте, скільки що коштує. Воно в житті виглядає значно краще, ніж от тють. І мені цікаво, чи з вас хтось таку косметику купує, окрім того, що ви просите мене робити огляди на таку косметику. Це у вас якийсь спортивний інтерес, чи ви дійсно вже користуєтесь і вам цікава моя думка? А ще, можливо, третій варіант. Ви б хотіли користуватися, але не знаєте, чи варто на це витрачати гроші. Ну от в такому випадку, можливо, я і частіше буду якісь огляди з Аврори робити. Ну, як частіше, мені дуже далеко до неї їхати, принаймні, я не буду виключати варіацію, що огляди з Аврори у нас з вами такі на каналі будуть присутні. Сподіваюся, вам видно, я хочу ще пухнастим пензлем взяти той, що перший був такий арктичний, і як хайлайт зверху нашарувати під брови, бо мені ніби тут не достає сяйва. Блін, як би я не хотіла це поругати, мені подобається те, що я зараз бачу перед собою. Годі дивуватись, гайда працювати. Ай, до речі, прикраса, яка на мені сьогодні з тризубом.
це копієчка. От я в копієчці хотіла подивитись косметику, але там не було ні вибору, ні наявності чогось цікавого. Але от тризуб'я за 49 гривень купила, ще з перлинками. Дуже гарно виглядає, якість непогана. Тобто можна йти шукати косметику, отримати досить непогану біжутерію. Давайте візьмемо без рудих сьогодні. От такий сяючий просто темно-коричневий. От це прям сатин. Тобто тут є такі шимеро-спаркли і є сатинчики. І сатин, пальцем незручно трошки, певно, на пензель б краще я перейшла, ближче до зовнішнього кутка, тобто майже перехід вже в нашу червону стрілку, я трошки заповнюю сатином, бо мені не вистачає якогось кольору, як перехідного. Бо у мене виходить просто такий персиковий дохром, фігак, червона стрілка. Я думаю, що можна вже зняти скотч, бо я хочу трошки нижню повіку теж проробити. Оп. Мені подобається. Дуже навіть якось по-різдвяному, бо червоний колір присутній. Я не сильно намагаюся собі тут шкіру тягнути, щоб все було файненько. І дивимось, що у нас тут. У нас одна сторона більш рівна, інша трошки так скосилась. Я її собі серветкою підрівняю. Я б сказала, що я ніби надихалася якоюсь такою екзотичною пташкою, чи, можливо, крилом якоїсь екзотичної пташки. Чи снігур у мене в голові, його грудка червона. Подобається, що зробиш? І руденький може на нижню повіку, типу, найбути чи нафіг його. Давайте трошки рожевого повернемося чистим пензлем, бо у мене тут вже якась каша-малаша. Візьмемо такий плаский пензель, знову набираю рожевий. Пігмент моментально переходить. І рожевим пройдуся вздовж лінії вій, щоб у нас окремо нижня повіка не існувала від верхньої, і все в єдину таку картину складалося. Симпатична. Я думаю, що це рожевий би класно ліг на якусь кремову базу рожеву. Він би був більш інтенсивний, бо зараз це прям така рожева пастель. Хочу стягнути арктичний білий трошки донизу. Давайте я востаннє піднашарую сяючий, востаннє піднашарую червоний і залишу це все в спокої, щоб ми подивилися, як це носиться. Як я обіцяла, я закриваю палетку. Поки що ми про неї забуваємо. Давайте я знімлю, що у нас там, рум'яна, хайлайтер. Це вже все треба після тону наносити. А тон я коли наношу, то я завжди знімаю сережки. Ми зараз швиденько на очі нанесемо туш. Перлинки будемо ліпити вже, коли макіяж буде закінчений. Багато хто питає, як я взагалі там стрази, перлинки, всякі оці прикрашалочки до себе чіпляю, то сьогодні, я думаю, я вам це продемонструю, аби у нас вистачило часу, камери, світла і всього того, що мене постійно тримає на такому адреналіні. Я сподіваюся, що я виглядаю в кадрі досить спокійно, бо всередині у мене все клекоче, горкоче і нервує. Беру туш від Maybelline. Це у мене Lash Sensational. Шкіра у мене, якщо ви могли помітити, в не найкращому своєму стані з блекаутами. Я, звісно, там тримаюся, як і всі ми. Але нервую конкретно, бо у мене перші дні були думки, що доведеться кидати YouTube, чи доведеться робити досить велику паузу, коли незрозуміло було по півтора дня без світла, як знімати, як монтувати, як з цієї ситуації виходити. У мене прям страшні думки були, а для мене YouTube зараз це основна робота, і мені дуже хочеться бути вам підтримкою, то я так з тиском повалялися трошки, 140 на 90. І якось це все перетравило, то зараз, думаю, краще я буду шукати альтернативні рішення, як живити світло і навіть під час блекаутів працювати, аніж кидати YouTube, бо це не зробить хорошо ні вам, ні мені. Як тон, я сьогодні візьму Хін Праліне, бо він зволошуючий і через те, що дуйчик працював, щоб нагріти кімнату після відключень для зйомки, і у мене тут зі шкірою щось страшне відбувається.
непоганий тон, у мене з ним постійно то кохання, то ненависть. По-перше, тут відтінок 900-й ваніла, він мені не сильно підходить. Це так, м'яко кажучи, начебто і не найгірше, що на мені було, але хотілося б, щоб світліше він виглядав. Як найсвітліший відтінок лінійки може бути таким темним? Чи я не вгадала і все-таки є щось світліше, але деякі бренди навіть найсвітліші відтінки роблять так, що ти думаєш, якщо це найсвітліше, то я тоді хто, альбінос? Тобто є ж об'єктивно дівчатка, які ще світліші, ніж я. Як тоді на них будуть ці відтінки виглядати? Саме тому я прям а-ля Глембітона, там Патрісія Лідо, що у нас ще такий бюджетний бюджет, не люблю пробувати, не люблю тестувати. От Хін я б не назвала це прям супербюджетний бюджет, хоча це теж бюджетний бренд. Але не вміють вони ніби робити ці підтони. Де ті американські бренди зі своєю сотнею підтонів, оливковими, рожевими підтонами, просто на будь-який смак, на будь-який вибір. Знову звертаюся до консилеру від Color Intense. Зараз його в стратегічно важливі місця пододаю. Мені б хотілося сьогодні ще використати кремовий бронзер, але мені здається, тоді не буде чистоти експерименту. Маю на увазі, що рум'яна не буде так добре видно, а у нас сьогодні основні герої – це рум'яна, хайлайтер. То давайте я сьогодні не буду ні скульптор, ні бронзер додавати, просто будуть рум'яна і хайлайтер. Я взагалі так часто фарбуюсь, бо мені дуже подобається так гіперболізовано зарум'янене обличчя. Щось я тут увліклась тим консилером, най буде. Мені подобається, як на камеру Color Intense перекриває все, що можна і не можна. І вашу депресію, і ваш поганий стан, і ваші снодійні, які толком вже не діють. Тепер час добренько запудритись. Я візьму Патрісію Лідо. У мене 01 відтінок, так, 01. У мене була своя така пудра, ще підписниця подарувала додаткову одну. Обожнюю, як вона виглядає на обличчі. Тепер можу не переживати, що вона в мене закінчиться, бо більше року користуюсь. Певно, що колись то вона має закінчитись. А де в мене пензель для пудри? Я його на іншому столі забула. Ладно, візьмемо від Sovard. Це теж пензель для пудри, досить прикольний. Sovard Powder. Мені подобається, що я пудру від Патрісії Лідо майже не відчуваю на шкірі, але фіксує вона прям егегей. Треба б закріпити брови, поки я про них пам'ятаю, бо я потім про них забуду. Я візьму від Elan Pro туш на гель. Хочеться, щоб одразу і профарбувало ті брови, і закріпило. Бо я так не люблю цей етап макіяжу. Напевно, якби можна було збрити брови, і це було естетично, от просто щоб їх не фарбувати. Я була б з тих, хто їх збирив, просто щоб ними не займатися. Нарешті ми з вами добрались до рум'ян. Я вже хочу побачити, як це буде виглядати на щічках. Мені здається, що як вони сильно пахнуть. Якщо от десь метр від вас, то ви ще не відчуваєте, а коли отак, от, то прямо ж, мені здається, я можу візуалізувати, як димок, так як в мультиках іде, і мені в нос прям залітає, і я така гу-гу-гу. Милом сьогодні пахнемо з усіх сторін. Пензель у мене Sensai, без якихось номерків, просто Sensai набір був. І я не знаю, як краще набирати. Я боялася, що навпаки багато пігменту вилізе, поки що не бачу, щоб на пензель взагалі щось набиралось. Трошки розлітаються ті рум'яна. Ага, тут пігментації щось прям небагато. Якщо пензель не буде підходити, то я, звісно, його потім поміняю. Момент істини. Рум'яна. Космос викликає рум'яна. Ага, переходить такий відтінок. Дивна формула. Вона не сильно пігментована, але вона ніби не зовсім однорідно переноситься. Відтінок, звісно, прикольний. Це такий рожевий, без персику, просто трошки неоново-рожевий. Але не найкраще, що я пробувала для обличчя. По-перше, через те, що вони сильно прям воняють.
І, по-друге, через те, що на пензель це важко переходить, не зовсім однорідно, а краще в ручку якось впрацьовувати. Ти навіть на ручку, я бачу, що коли ставиш перший тиць, воно так плямить. І важкувато, важкувато рум'яна йдуть. Я думала, що рум'яна будуть найбільш мені до вподоби з того, що я придбала, а поки що палеткою я задоволена значно більше. Давайте поміняємо пензель, бо мені зовсім не подобається нанесення. Зараз візьмемо таку мишіпуську. Це Sovard Angled Contour. Вона просто більш така м'якіша, ніж Sensai. Тут на поверхні білий ворс, і ще краще видно, що рум'яна дуже неоднорідно переходять. Зможу я доробити свої щічки сьогодні чи ні? От воно запитання. Так як відтінок хоч і насильно якісний, але по кольору нам підходить до наших очей, бачите, намагаюся аж прям в тушовку очей підвести рум'янець, щоб у нас ніби рум'яна були продовженням макіяжу. Були б вони от трошечки більш якісні, то певно і виглядало це краще, а так я прям стараюся, щоб це перейшло на шкіру. Не те, щоб я очікувала від роботи рум'ян такої роботи. Воно і плямить, і важко переходить, важко набирається. Я, звісно, ціную продукти для обличчя, які не сильно пігментовані, але мають змогу так нашаровуватися, щоб ти контролював процес нанесення і не сидів одразу бурячком чи марфушею. А тут у нас ні бурячка, ні марфуша, одні плями. Неприємно, от особливо я на носик люблю отак от рум'яна наносити. І зараз, коли вони в мене тут з'явилися, я прям відчуваю цей запах мила. Якщо на щічках він якось ще не досягає мого носа, то от на носику штиняємо ми сильно. І я зовсім не проти ароматизаторів в косметиці, коли вони приємні. Я люблю солоденькі, там печиво, шоколад, фруктики якісь. Але це не фруктики, це запах дурного мила, і це нікому не може подобатись. Хіба що ви фанат чистоти і, знаєте, є такий запах дорогої чистоти, парфуми є якісь такі селективні, що от прям ніби, як там кажуть, що ти в готелі і у тебе оце свіже постіль, свіжа постіль. Ні, це не такий запах, це прям дішманське мило за 5 копійок, дай Боже, щоб не дігтярне. Переходимо до хайлайтерів. Я от зараз, коли на них довго дивлюся, то зрозуміла, що вони мені нагадують. У нас з вами влітку виходила палетка OLCF. По якості, мені здається, це плюс-мінус одне і те саме, тільки кольори різняться. От золотий прям отак, от бачите, дуже щось схоже. Давайте їх разом десь на ручці посвочимо. Окей. Оці золоті – це точно дюпи один на одного. І, скоріш за все, вони чимось надихались, бо не самі ж бренди це придумали, настільки бюджетні. По якості здаються просто однаковими. Оп. Офігеть. Шок-контент. Для щічок я візьму той самий пензель Angled Contour від Sovard. У нас тут і так рум'ян багато, але вони не сильно пігментовані. То я думаю, що хайлайтер можна тим самим пензлем нанести. Я змішаю зараз два різних відтінки. Я не буду, певно, цей бронзовий брати, бо нафіг він нам зараз потрібен. А от світлі відтінки, вони досить цікаві. І такий рожевуватий, і золотавий. Раз, два, три. Треба нашаровувати, вшліфовувати, бо коли так трошки доторкаєшся, то нічого не відбувається. Зараз вже якийсь блиск проявляється. От немає бабах. Ви бачите бабах? Не знаю, на камеру, здається, більше переливається. Я зараз в дзеркалі бачу кольорову базу золотаву, але щоб це прям переливалось дуже сильно, а-а. Може, від софтбоксів воно якось краще світиться. В житті просто ну, нічого такого. От якщо порівнювати з тим самим LCF, то LCF значно краще світився. Ну, походу, треба посидіти, понашаровувати. Я не полінюся, я навіть пальцем візьму і пальцем додам блік. Може, воно краще буде виглядати. Що в випадку з рум'янами, що з хайлайтом?
Це не справа 5 секунд, тяп-ляп і готово. Це треба посидіти, понашаровувати. Але в результаті досить симпатично. Шкіра не виглядає якоюсь там супертекстурованою, тобто хайлайтер не сидить ні поверх, ні щось там підкреслює. Він прикольно відсвічує, але, ну от знаєте, немає ні бабаху, ні вау. Чогось оцей хайлайтер від Anne Rose, він на пальчик прикольно переходить, на ручки класно переходить, а на обличчі не знаю. Якось воно ні на чому. Я міксую постійно рожевий і золотий, щоб у нас щось таке середнє було. Щоб затестити нашу підробку на Dior, я спочатку зроблю собі контур губ і виберу, який контур я хочу, бо там такий яскравий відтінок червоний, що треба зробити, певно, омбре. Спочатку ми зробимо коричневий контур олівчиком і центральну частинку просто прикрасимо тим бальзамом незрозумілим. Я візьму це Malva Glimmer Stick номер 111, темний кофе. Кохве, що зі мною? Dark Coffee, коротше, темна кава. Це прикольний коричневий олівчик, механічний. І ним я собі промальовую контур досить активно. Бачите, легко переноситься на шкіру. Я мальвою користувалася ще навіть до того, як закохалася в ламель. Не пам'ятаю, що в мене перше з'явилася мальва чи ламель гелові олівці. Ну, у мальви кольору це прекрасний темний кохве. Достаю свій кавовий бальзам Coffee Girl. Немає тут назви відтінку. Є артикул тільки 76-72. Якщо ви захочете це спробувати. Оп. От бальзам. Це от прям дуже смачно. Так, нагадаю собі, скільки я ще раз його купила? 27 гривень. Це пахне... Такий знайомий запах. Знаєте що, я вам постійно радила шампунь від Evelyn, такий безсульфатний, чи з чим він там, такі екзотичні фрукти, банан якийсь, тропік, та? Дуже смачно, жодного натяку на пластилін, чи от пластик якийсь неприємний. Ну що ж, зіпсуємо ми макіяж губ, чи не зіпсуємо? 27 гривень. Май гад. Зараз десь на мене вистрибне Дженіс. Ну, мені цікаво, де виробник цього бальзаму знайшов бальзам. Це Рілі матова помада, але як вона приємно пахне. Щоб стягнути помадку, я візьму звичайну ватну паличку і розподілю червоний так, щоб це було рівномірно. Знаєте, я очікувала будь-чого. Але те, що мені сподобається підробка на Dior, це несподівано. Ну це ж справді симпатично. І відтінок класний, і під цей коричневий олівець. А знаєте, що прикольно? На бумажці Аврора написано, що це матова помада, на кришечці продукту написано, що це бальзам, а відчувається це як корейський тінт. Звісно, ми з вами готували шкіру до нанесення. Я сьогодні користувалася і скрабом, і бальзамом. Тобто губи у мене якісь там не сильно обвітрені, вони зволожені. І от на підготовлені вуста, звісно, може зарано радіти. Він там за 5 секунд пропаде з губ, чи буде на зуби переходити. Треба трошки зачекати, поносити, подивитися, як після їжі це буде виглядати. Але перші враження і пакування, та, це підробка така відверта, прям китайська, банальна, але гарно. І 27 гривень, у мене на голову не налазить. Я трошки збризнулася тоніком, щоб не відчувати себе запудреною. І я обіцяла вам, що ми разом будемо клеїти перлинки. У мене клей напоготові і перлинки. Що нам ще знадобиться? Я клею за допомогою такого доту. Це звичайна манікюрна фігулінка Professional Nail Boutique. Замовляла на мейкапі. Стразики або перлинки у мене AliExpress. І клей це Veroni Eye Waterproof Clear White. Ну, такий звичайний якийсь супер дешевий клей, який є на мейкапі, але я офлайн купувала в Єві. Просто перше, що побачила, то і купила. Я не люблю ліпити накладні вії.
І клей у мене суто для стразиків всяких, тому якщо вам треба порада по клею, то не до мене, бо я в них зовсім не розбираюся. Я на палітру вичавила клей. Поки він у мене тут сидить, я підготую перлинки, які я буду клеїти на себе. Я не знаю, скільки я їх захочу клеїти, тому відколупала поки що небагато. Я дотом, давайте буду всі етапи показувати. Та частина там, де якраз сам дот. Бо у мене двостороння ця фігулінка, і з іншої сторони, я не знаю, як це правильно називається, штука для набирання стразів. Вона трохи така клійка якась. Дотом я набираю клей, зовсім трошки. Мені здається, буде прикольно під бровима провести таку лінійку з перлинок. Бо зазвичай роблю як такі сльозки. Давайте сьогодні верхушку так проробимо. Ставлю тиць. І залишаю клей трошки заспокоїтись. Тобто я намічаю місця і від них відчіпляюся, поки особливо клею такий білий, він має стати прозорим. Чекаю, поки клей трошки схопиться. Важливо не одразу ліпити ті перлинки, бо клей ще буде занадто рідким і у вас буде все в різні сторони їхати. Я не ставлю одразу на два ока свої цяточки, бо тоді занадто довго чекати, і поки я роблю одне око, інше може висохнути, тобто важливий таймінг. Тихше їдеш, далі будеш, як то кажуть. Я оцією другою стороною набираю перлинку. Зараз я наберу, отак це виглядає. Так, давайте, іть, вам видно, сподіваюсь. На доті, чи як ця фігня називається, перлинка прям причеплюється. І там, де ми ставили крапочки, я тепер причіпляю саму перлинку. От я, походу, мало зачекала, і у мене клей погано зараз. Оп, не хоче чіплятися. А ну давай, я вже не хочу тебе перероблювати. Ну, начебто тримається. Можна ще себе підстрахувати, подивитись, чи воно все окей. Так, я тут собі каку наробила. Вас ж ніхто по рукам не буде бити, якщо у вас не з першого разу буде виходити. Взяли, десь криво приклеїли, відриваємо, ще раз клеїмо. Шкіру це ніяк не псує, принаймні я от скільки клею, то дуже легко все потім змивається. Спочатку прибираєте перлинки, потім вже вмиваєтесь, як зазвичай, чим ви звикли, міцеляркою чи гідрофілкою. Я думаю, що зараз клей краще буде ліпитись, бо він вже став якраз таки прозорим. Не хотіла довго чекати і зато поплатилась. Мені здається, я влучно придумала з цією рисочкою під бровима з перлинок. Це сюди дуже доречно і прикраси у нас сьогодні всі тут з перлинок. Тому я зараз повторюю друге око і повертаюсь до вас. Мені здається, що відео вийшло значно цікавіше і корисніше, ніж я думала, що воно буде. І про те, як клеїти стразики перлинки, і про косметику з Аврори. Всіх зайців одним махом, як вам макіяж? Я от дивлюся, та це, звісно, не така якась повсякденна історія, але я прям відчуваю його. Якби був рік червоного чогось, то можна було б такий макіяж і в новорічну ніч оформити, дуже святково і швидко. Це зовсім не важкий макіяж, тут немає якихось кольорових баз, консилер, палетка і перлинки. Та й погнали. Давайте про всі продукти по порядочку, потім вже зробимо тест носки. Ох, є що додати, сказати. Палетка. Що, я не очікувала, що я отримую задоволення від неї. Особливо після того, як я
подивилася на зворотню сторону пакування, я думала, що ну, цим неможливо буде фарбуватись. А бачите, не сталося, як гадалося. Китай вміє дивувати і доохромний відтінок, він доохромить. Це дуже красиві персики, це не сатин. Тут є окремі блискітки, червоний, яким зроблена стрілочка. Ну, стрілочка на місці. Це як так? О, знаєте, може, що я хочу? Ні, не буду експериментувати, бо все-таки ще тест носки робити. Я думала, можливо, рожевий стягнути до рум'ян, бо ті рум'яна мене вже дратують. Їх толком не видно. Я думаю, що якщо у вас прям настільки бюджет прямо волає, що ну, немає що виділити на косметику, то в такому контексті, що щось прикольне і настільки недороге, то можна пробувати. Я знаю, що таке, коли там умовно у тебе 100 гривень, і це все, що ти можеш витратити на декоративку. Я коли в Чернівцях жила, я приблизно так на місяці витрачала ту декоративку. Пам'ятаю, в Ацансі косметику Бьорд купувала, у мене така трьошка була тіней за 19 гривень, і я піщала від щастя, коли я її купувала. Тому косметика за 69 гривень – це ще лахарі лайф. В будь-якому випадку, якщо в Авророрі десь побачите, цим можна користуватися. Чи воно безпечне? I don't know. Начебто у мене зараз очі не вилазять, подивимося, як воно змиється. Ромашки симпатичні, можливо, це на одному заводі з Bless Beauty зроблено, але Bless Beauty я більше не підтримую. Хто підписаний на мене в Instagram, в курсі чого, бренд абсолютно неадекватно себе поводить. І я в психозі після спілкування з менеджерами тих Bless Beauty викинула маленьку палетку нюдову, тому я не перевірю, чи у них в Китаї один завод, хоча можна було б почитати, бо тут є назва, де в Китаї вироблена, і на Bless Beauty теж було написано. Рум'яна розчарували. Вони не виглядають якось супер красиво, відтінок в пакуванні прям ну, кайфовий. Я думала, що це будуть такі рожеві рум'яна, що вони матові, але все одно ж підсвічують шкіру завдяки відтінку, бо він дуже-дуже соковитий. Але ця соковитість проявляється лише в рефілі, бо на шкіру це дуже погано переходить, немає пігментації. Коли я свочила це пальчиком, я мала надію, що воно настільки погано переноситься тільки там на шкіру рук, а на обличчі пензлом все буде краще. Але ні, воно будь-куди погано переноситься. І от зараз я відкрила упаковку і мені дуже сильно воняє. Взагалі не впевнена, що я рум'яна залишу, бо вони дійсно аж занадто пахнуть. Палетка то пахуча, але щоб відчути запах палетки, треба собі її в носа пхати. А рум'яна по ванню і так, що у вас всю кімнату огортає. Хайлайтерами я, на жаль, не задоволена, так само, як і рум'янами. У мене достатня кількість бюджетних хайлайтерів, щоб обрати щось краще. 59 гривень. LCF беремо за 59 і тішимось. У LCF прекрасна колекція Silver and Mint, що розсипчатий хайлайтер, більш такий а-ля Fenty Beauty Diamond Bomb, просто блискіток без якоїсь бази. Чи пресований варіант, так само якісний, я дуже задоволена. От що-що, хайлайтер в бюджеті зараз можна знайти щось ліпше, аніж Anna Rose і... Я точно пам'ятаю, що я бачила у когось в інстаграмі прям пост окремо про косметику з Аврори. Я уявлення не маю, хто то був, бо це якась рекомендація. Знаєте, оце сидиш, воно клац-клац-клац, когось побачив, далі пішов і вже забув, кого там дивився. І от я бачила фотографію, і там нібито хтось рекомендував саме ці хайлайтери. Тому я коли сьогодні в Аврорі їх побачила, я така, о, клас, я теж зможу їх протестувати, але ні. Ну, воно просто не варто уваги. Мені здається, воно і якось неоднорідно виглядає, і бальзам чи помада, хоч виробник впевнений, що це бальзам, а я впевнена, що це помада, на 90% я впевнена, що буду використовувати після цього відео, бо ну, дуже гарно виглядає. І 27 гривень, та навіть якщо б воно 107 гривень коштувало, мені здається, що це прям прекрасно і пахне не китайщиною. А цікаво, він застиг чи ні? Ой, ні. Це все-таки історія, яка переходить сюди. Блін, а тінт буде? Щось прям так багато мені перейшло на руку з вуст. Це не прикольно, де серветка? Певно, краще це розглядати як класичну помаду в пулі. Цей запах туті-фруті. Я думала, буде пластилін якийсь, бо дуже дешеві помади. І навіть не сильно дешеві.
там, що LCF буває, пованює, там, за 100 гривень, за 200 гривень ви можете отримати неприємну одушку, тут це кльово відчувається, кльово пахне, і я не розумію, з чого вона може бути зроблена, якщо вона коштує 27 гривень. Я думаю, вам так само, як і мені, буде цікаво подивитися, як продукти будуть виглядати на обличчі через пару годин, бо настільки бюджетна косметика, мені здається, може пропадати, особливо там рум'яна, хайлайтер, просто десь улітучуватися чи тьмяніти, подивимося. Хочеш? Ні, не хочу. Дякую. Так, друзі, макіяжу 3,5 години з моменту закінчення відео, я ніфіга не бачу, чи вам все окей видно, начебто хорошо. У нас тіні в жодному місці не скатались, давайте я прям макро включу. Офігеть, як все тримається на консилері. Всі перлиночки теж на місці, подивіться, як прикольно при штучному освітленні переливається, мерехтить спаркл, це отой верхній дохром. Хайлайтер, до речі, теж дуже яскравий, але рум'яна, ну прям фігня якась. Так, повертаємося до менш інтимного ракурсу. Помада, я нічого не їла, на жаль, бо я не голодна, але я багато пила, і коли просто п'єш водичку, ну, у мене не водичка була, у мене енергетик, бачите, ніби верхній шар помади знімається і залишається ефект тінта. Тобто я не помилилася з враженнями, ніби ефект корейських засобів. Прикольно. Тобто я задоволена очима і губами, а от оця зона, я би її перефарбувала задоволенням, і тоді б мені макіяж подобався ще більше. Я тут зажарнилася трошки, тон зволожуючий від Хін. Ми так і не вирішили з вами, як його правильно називати. Тому це окей, на мою жирну шкіру, от така жирність, це ще можна сказати, я ефект glass skin, бо у мене бувають тони, які виглядають набагато гірше, тобто там без варіантів не glass skin, там просто жирний млинець. І також я вам передаю привіт з ванної кімнати, бо я вам обіцяла разом вмитись. Хочеться подивитись, чи щось затінтувало там очі, губи. Зараз ми це дізнаємось. Як ви можете бачити, не затінтувало ні губи, ні очі, тому можна сказати, що воно все безпечне для використання, якщо ви дуже не любите, коли продукти тінтують вам шкіру. Загалом ніякого почуття стягнення, чи там мені щоб щось поколювало ніде, все чудово. Тож дякую, друзі, що додивилися відео аж до цього моменту. От моє вам серденько. Дуже хочу подякувати вам вкотре за підтримку, за всі теплі слова, за коментарі, я все-все читаю. Якщо хочете підтримати мене фінансово, то от QR-код банки Монобанку, також активне посилання на неї завжди є внизу. Там є і номер картки, і посилання. Будь-який донат – це велика підтримка, так само, як і коментарі. Ютуб таким чином розуміє, що мене можна рекомендувати іншим глядачам. Я не втрачаю якоїсь наснаги до створення контенту. І також залишаю QR-код мого Instagram. Якщо ви ще не підписалися і хочете залишатися зі мною на зв'язку трошки більше, ніж просто коли виходять відео. Розказуйте, чи ви взагалі хоч раз в житті були в тій Аврорі, копійочці, чи вас цікавлять такі магазини, ви в них щось купуєте. Я в копійочці, коли ми тільки переїхали до Львова, купувала перші приладдя для кухні, там всякі прихватки, столові прибори. В копійочці взагалі дуже багато чого можна придбати. І коли ми в Чернівцях жили, у 2018 році з чоловіком, тоді ще моїм хлопцем, у нас звідти були перші тарілки,
перша тарілка, правда, скляна, тріснула від гарячої гречки. Тобто якість там, самі розумієте, яка, але у нас більше грошей не було. І ми так само в копієчці потім купили залізні тарілки, які нам ще 2 роки прослужили. Прекрасні часи, дуже класно, коли можна озирнутися на минуле і зрозуміти, як багато всього ти досяг зараз у теперішньому. Я думаю, що я все-таки зміню свою думку щодо косметики з Аврори, бо до того, як я почала тестувати щось звідти, мені здавалося, що в принципі краще обходити все стороною, але зараз після того, як я все на себе нанесла, я думаю, що все-таки косметика з Аврори варта нашої уваги. Якщо у вас є можливість там придбати собі щось, і ви станете від цього щасливішою, і вам буде чим фарбуватися, то така косметика точно має місце бути. Пообіцяйте мені, що не будете нехтувати сигналами повітряної тривоги. Будете одягатися тепленько, бо грудень за вікном, сніг то є, то розтане, то знову насипить. Дуже легко захворіти. Тож не хворіти мені і сподіваюся, що дуже скоро знову з вами побачимось в нових відео.